Я Горват Клара Степанівна, акомпаніатор танцювального гуртка Центру позашкільної роботи Берегівської міської ради. Стаж роботи 42 роки. Тема моєї курсової роботи – особливості організації роботи танцювального гуртка у позашкільному закладі. Танець – найулюбленіший і найпопулярніший вид самодіяльного мистецтва. У своїй роботі я охарактеризувала хореографію як вид мистецтва. Мистецтво танцю без музики не може існувати. Заняття від початку до кінця будується на музичному матеріалі. Таким чином діти отримують не лише фізичний розвиток, але музичний теж. Я зупинилася на детальній класифікації та різновидності у хореографічній занять та на особливості музики, які є найсильнішим засобом виховання. Таким чином формується музична культура, розвивається музичний слух і образне мислення, які допомагають при постановній роботі сприймати музику і хореографію в єдності. На всіх етапах розвитку дитини необхідно навчити її слухати музику, пізнавати її мову. Відбір музичного матеріалу на заняття хореографії ведеться акомпаніатором відповідно до програмових вимог хореографа. Танцювальний колектив як одна велика сім'я з радістю, усмішками, маленькими невдачами та перемогами. Завдання акомпаніатора – засобами музики розкривати перед дітьми чарівний світ мистецтва.